Вітаю, колеги. Мене просили зробити невелике порівняння R15 дешевих, і тому я примчався на січових стрільців 81, магазин зброї прапорщик. Хлопці дозволили подивитися, вам показати. І я б так назвав, можливо, своїм невеличким топом дешевих арок приблизно в районі $1000. Це новинка на українському ринку Leadstar 15. Сама легша арка, яка є на даний момент. Також є, це у нас Radical Firearms і DB-15. До речі, вона трошки подорожчала, причому трошки, це в середньому аж на 3 тисячі гривень. Тому, хто хотів собі придбати, скажімо, фактично невбиваємо R15, то поспішайте, доки не піднялась ціна. І, на жаль, щось мені так, я зараз відкриваю невеликий інсайт, що можуть подорожчати і інші арки. Ну, дешеві стануть трошки дорожчими, а дорогі стануть ще дорожчими. Тому якось так. Ну, давайте я почну із зовнішнього огляду і розкажу про деякі особливості кожної із цих R15. Почну з дібішки, так як у мене дібішка була. В неї махпуловський десятка магазин на 10 набоїв всього. Махпуловська фурнітура, тобто CTR приклад, здається, CTR, якщо я правильно помиляюся, але він навіть не написаний. Ну, коротше, махпуловський приклад, стандартна махпуловська пістол-гріп, рукоятка, їх цівка. І, до речі, почали робити дуже якісно, що сам апер виконаний з фрезеруванням відміток на планці Пікатіні, цівка із з такою заниженою розрізною планкою Пікатіні, але вона довжиною, це здається, 11,5 дюймів цівка чи 12, тому що ствол тут 16. І з особливостей все-таки дібішок таких 15-х, які йдуть, ну, більшість, можна так сказати, дешевих карабінів, вони йдуть із системою карбайн, газовідвідна система довжини карбайн, але ствол тут, по-перше, після патронника профілю Government, так званий, і ствол після газблоку іде суцільний ось такої товщини, тобто він набагато краще, ніж у деяких навіть дорогих моделей. І наскільки я пам'ятаю, хром-молібден ванадієвий тут ствол із карбонітрацією самого каналу. Твіст 1.8, тобто дозволяє стріляти як легкими, так і важкими кулями. Середня така, ну, скажімо, для пересічного стрільця дуже непоганий апарат. На диво, дібішка перестали робити дуже великий люфт між апором і ловером, тут дуже непогано зроблена ця конструкція. Ну, по хвату цієї цівки вистачає, тому сенсу особливо щось там казати немає. Я внутрянку потім покажу. Зараз наступний зразок – це Radical Firearms, як модель називається, зараз я вам скажу точніше. Radical RIF 15 називається. Із сталевим магазином, не знаю, скільки комплектів, скоріш за все, по одному магазину в комплекті йде білий подавач, але це, що такий магазин з таким покриттям, треба обдирати його і фарбувати по-своєму. Хоча так, просто, як він є 30-зарядний, це вже непогано. Люфт невеличкий є у Радіка. Своя цівка, до речі, зроблена з такими виступами, що не дозволяють самій цівці провернутися і, наприклад, поставити вам передні прицільні в бік. Планка йде, як бачите, через усю цівку. Ну, апер стандартний, до речі, я не сказав, що це Brass Forging Company чи якось так іде. Ну, що от на дібішці, що на радікалі апери однаково випускаються на одній фірмі. Єдине, що трошки відрізняється у радікала ловер. І, до речі, у дібішки односторонній запобіжник, а тут там від екстерний двохсторонній, тобто зроблений запобіжник. От, і позначки, можете звернути увагу, що з таким заявкою на
на армійській, тобто на фулауто. З цього боку просто позначка Radical. І, до речі, якщо звернути увагу, тут трошки невеличкий брак є, я так розумію, це з самого заводу було, тобто чи фреза пішла трохи, або лопнула, або якась стружка попала, коли після формування ловера, відливки під, ну, вони куються під ковані, фордженки, йдуть ловери-апери, і все одно потім є невеличка обробка на, точно якась ось пошкрябана між осями, ну, таке. При його ціні, чесно кажучи, не страшно. Ковані апери-ловери, і все одно обробка є на чеколу пізніше. Єдине, що відрізняється, тут, як бачите, то 16-дюймовий ствол, 16-дюймовий ствол, по профілю абсолютно схожий на DB15, я теж Birdcage, до речі, полумігасник стоїть, але тут, на відміну від DB-шки, middle газова система, довжина системи middle. Це, в принципі, повинно, ну, більш краще впливати на контрольованість віддачі, і не така сильна віддача повинна бути. Ну і пізніше відкривається затвор, таке інше, ну, скажімо, перегаз не такий сильний буде, як на DB15. Так, давайте наступне. Що? Ну, окрім того, що тут стоїть їх якась особиста рукоятка, ні, МФТ, до речі. Стоїть МФТ-рукоятка і як скелетон мінімаліст чи щось таке, це теж BMS Mil-Spec, але це теж МФТ-шний приклад. Він, до речі, доволі тугий, здається. Ага, ось бачите, туговатий приклад, але нема ніякого обмежувача, тобто це карабін повністю в такому стилі зроблений. І цівка дещо схожа на цівку у DB-шки, але тут більш такі агресивні зроблені края, тобто, ну, більш складніша, вона, так сказав, ніж у DB-шки, тому, в принципі, мені більш подобається. От. Ну і остання, але не остання по якості, Leadstar. Мені дуже сподобалася ця гвинтівка, коли карабін, коли я його дивився перший раз. Ну, трошки люфтить приклад, це не нічого страшного такого. Все практично фірма випускає сама або під своїми брендами. Тобто Leadstar Grip, Leadstar Buttstock, Leadstar вони називають навіть OSM. Я відкрию вам невеличку таємницю. Ось цей OSM дуже схожий на доволі дорогий в самих Штатах OSM від HyperTech. Тобто там такий OSM з таким оце спуском коштує небагато, немало, $99, сотку фактично. Щоб до нас, наприклад, його привезти, він у нас буде 200 коштувати. А тут вся гвинтівка коштує десь $1000-$1100. Самі зрозумієте. Знову ж таки, ви можете прийти сюди в магазин зброї «Прапорщик» і сказати, що ви прийшли від мене, тобто від Андрія Забіла, будь-якому продавцю, і вам зроблять окрему знижку. Не таку стандартну 10%, як всім покупцям, а вона буде, ну, не сильно вища, але все-таки, я думаю, вам сподобається, особливо, коли ви купуєте зброю, то на таких сумах там знижка більш відчутніша стає. Тому приходьте на Січовець 3081, кажіть, що ви від Забіла, Андрія Забіла прийшли, і, в принципі, я думаю, вам не залишитись незадоволеним. Отже, далі перейдемо. Дуже класна цівка у Leadstar, що мені подобалося, знизу цей виступ. Єдиний мінус, я вже казав в попередньому огляді, більш довгому, що нема їхнього Leadstar-овського дульного гальма-компенсатора. Там дуже класний той дульник, і я не знаю, можливо, можна буде попросити, щоб під замовлення привезли у Прапорчик такі дульники, але дуже цікаво. Ну, я думаю, ще такі гвинтівки будуть приїжджати.
Але поки ціна не піднялась, то маєте шанс якби придбати. Класна штука. Про резинене руків'я, ну коротше, це ви можете подивитися у цьому огляді у мене. А тут я просто порівнюю з іншими марками. Тут теж 16 дюймів ствол, і якщо буде видно між прорізями в самому хангурі, дівцівці, що тут є виточка, як під на армійських М4 встановлення підствольного гранатомету. Теж профіль ствола після патронику Government Profile і довжина газової системи карбайн. На жаль, але в принципі стандартна штука. Ще я забув в огляді сказати таке, що от Лідстар він виходить, випускається і навіть на сайті присутній, ну, можливо, такої материнської компанії, як Palmetto не Firearms вона називається. Palmetto Arm, щось там. Коротше, такий майданчик загальний, де багато різних виробників якби тусуються. І Palmetto була така інформація, я не можу на 100% сказати, але що Palmetto випускали стволи для багатьох різних отаких мілких брендів. Для Diamondback, там, для от Rock River Arms не пам'ятаю точно, але от Radical і от Leadstar, вони фактично у них стволи від одного виробника, можна так сказати, тому так вони трошки відрізняються, а насправді це фактично, можна сказати, один і той же виробник, тобто стволи зарекомендували себе давно і, в принципі, нормально вони на багатьох арках працюють. Тепер перейдемо трошки до внутрянки, я просто покажу вам самі болт-керіери, щоб ви розуміли, а так, в принципі, все однаково. Ну, почну в зворотному порядку від Leadstar, те, що я казав, USM ви можете навіть по формі глянути і подивитись на сайті HyperTech, тобто це USM фактично їх виробництво, можливо, як ОМ-на розробка йде. Теж в огляді я вже казав, що сама величина затвора виконана із сталі Carpenter 158, обробка самої затворної групи, як вона називається, фосфатування чи щось таке, коротше, дуже міцне покриття. От. Окрім того, що воно зносостійке, воно ще й потребує мало змащування, тобто може довше працювати без постійного змащування. Ну тут налили мастила нормально, так бачите, воно аж блищить, все світиться, тому ну, таке. Це Leadstar LSA 15. Давайте подивимося, що всередині в Radicala. Так, ну тут, звичайно, здається, OSM трошки відрізняється від стандартних, тобто короб доволі такий специфічний. От майстер Володя, до речі, сказав мені таку штуку, я зразу навіть не звернув уваги, що тут короб своєрідний такий. Але як видно, що він навіть не з порошкової металургії, наприклад, як в інших виробників, а видно, що він різаний з цільного шматка сталі. І виготовлення, що у нього таке на ЧПУ своєрідне. Давайте затворну групу подивимося. Ну, тут сухенька, не така, як в Leadstar, але всі, наскільки я пам'ятаю, якщо звернете увагу, всі болт-керіри, так звані М16 Style, тобто вони можуть працювати з фоллаута USM, магніторезонансна там якась тестування проходить сама лічина затвора виготовлення, чого болт-керіра, не знаю, але в принципі і покриття непогане, краще, чим я на деяких недавно дивився на доволі дорогому, до речі, апері. І там своєрідне, звичайно. Так, це у нас Radical. Поки що нічого не скажу. Ну і дібішка, давайте серединку подивимося. Серединка, так, порох у нас. OSM тут мілспек.
як всюди, де її пишуть в характеристиках. І дуже непогані почали робити дібішка зараз групою «Затворні». Теж, до речі, повноцінний болткеріер. Так, сам «Затвор», «Лічину» почали теж робити MPI. У мене, наприклад, перших випусків моя дібішка, там просто MP позначка. Тобто трохи спрощене тестування, тут вже більш проходить і тиском, і всякими навантаженнями. Тобто більш краще почали робити затворну групу. От. На нових дібішках тут навіть логотип є Diamond Back на самій затворній групі. У мене трошки група відрізняється, якщо буде комусь цікаво, я потім покажу. А може і ні. Ну, у мене просто зрізані грані, тут не такі закруглені, а зрізані грані, і болт у мене сірого кольору, без такого покриття, як тут. Тобто у мене трошки простіший болткеррі. Ну, в принципі, це така залізяка. Так що, в принципі, такі опарки, порівняння, що краще, що ні, особливо робити нема, вони всі по одній ціні і більш-менш однаково будуть працювати, тому що, я кажу, стволи у них фактично дуже схожі. Тому, поки ціни ще адекватні, можете прийти і собі замовити. Замовити і пізніше забрати, коли зробите собі дозвола. Наче зараз це швидко можна зробити прямо тут, в магазині зброї прапорщик. Ви не подумайте, що це я рекламу їм роблю, просто, ну, якби, я до хлопців нормально відношуся, адекватні всі продавці, адекватний магазин. Мені особисто дуже подобається. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, діліться. Ну, а хто хоче мене підтримати, всі реквізити будуть знизу під відео. Гарних вам карок і влучних пострілів. Бувайте.